В Одесі 16 година. Ви дивитесь новини на 7-му каналі. В студії працює Ігор Буренко. Вітаю. Водій іномарки та вагітна жінка загинули в результаті ДТП, що сталося в Совіньйоні на вулиці Трамвайній. Ще одного пасажира госпіталізували в тяжкому стані. За словами свідків, водій легковика з іноземними номерами не впорався з керуванням та на великій швидкості врізався у бетонний стовп. Наразі слідчі встановлюють обставини події. Ці отримають так звані портфелі телемедицини та машини для сімейних лікарів. Всього закупили 33 автомобілі Renault Duster. Вони обійшлися державному бюджету 10,5 мільйонів гривень. Вартість одного портфеля телемедицини склала 109 тисяч гривень. Їх закупили також 33 комплекти. Частину витрат профінансували місцеві бюджети. У портфелі входить низка інструментів, які дозволяють робити дослідження хворому та віддалено направляти їх до вузькопрофільних спеціалістів. Ось таким чином скорочується час визначення діагнозу пацієнта. Виходять чудові нові планшети з програмним забезпеченням. На ньому стоять міси, медична інформаційна система, за рахунок якої після зняття, скажімо так, даних життєдіяльності організму кожного хворого, дані передаються в автоматичному режимі на амбулаторії загальної практики сімейної медицини. Далі при необхідності залучаються спеціалісти другого рівня. Це центральні районні лікарні. Приватна співбесіда за зачиненими дверима. В Одесі продовжують зі скандалом обирати головного по медреформі. В облдержадміністрації пройшли вже три етапи конкурсу на посаду заступника голови обласного департаменту охорони здоров'я, а саме з питань реформування системи. Тестування, ситуативне завдання та співбесіда з членами комісії, передбачені за регламентом, вони вже відбулись. Однак з'явився ще один етап – особиста співбесіда з керівником обласного департаменту охорони здоров'я. Мы, к сожалению, не можем допустить ситуацию вот этого непонятного, непрозрачной встречи, которая планирует проходить до объявления конкурса. Мы настаиваем на том, чтобы либо сначала объявили результаты конкурса, а потом проводили этот этап собеседования. У відомстві обіцяють оприлюднити результати конкурсу наступного дня. Ті питання, які будуть виникати на співбесіді, це питання і, скажімо так, внутрішніх моментів, і реформи, і особливості розвитку надалі. Тому я вважаю, що з одної сторони це такі зйомки, які будуть проводитись не безпосередньо в даному кабінеті, вони будуть провокувати кандидатів і не зможуть дати їм можливості відкритися. З трьох кандидатів проти відеофіксації виступив лише один – Олександр Курмиш. Його ім'я ЗМІ пов'язують з корупційними скандалами при купівлі автомобілів швидкої допомоги для Київського обласного центру медицини катастроф. Усі закиди Курмиш спростовує. Это все неправда. Вы сначала зайдите на Прозоро и посмотрите, кто торги проводил, кто подписывал договора. Всі спектаклі в Одеському оперному театрі «Москомедії» та театрі юного глядача перенесли через карантин. Заплановані вистави пройдуть вже у квітні. Таке рішення в закладах прийняли згідно постанови Кабінету міністрів України. Квитки на спектаклі, що припадають на період карантину, можна буде повернути або обміняти в касі. Змінити графік навігації та збільшити кількість пунктів реєстрації маломірних суден. Суден планують у Одеській області. До 27 березня проходитимуть громадські слухання. Поки ж ці питання обговорили на комісії обласної ради з питань транспорту, зв'язку та морегосподарського комплексу. Главные вопросы, которые волнуют, это, скажем так, режим навигации, когда он будет закрываться, открываться. По новым правилам мы предлагаем, чтобы навигация закрывалась только при ледообразовании на водоемах. Следующий вопрос, самый острый, который стоит сегодня на повестке дня,
дня, это регистрация плав средств, потому что спецификация не, скажем так, не идеальна. И плюс единственное представительство отдела регистрации на Успенской 4 в городе Одессе, оно неудобно для жителей того же Измаила. Мне приятно, что подняли эту тему, что что-то в чем-то помогут. Но вот сами поймите, чтобы купить вот эту лодку, она 2,90 пускай до 3 метров, резиновую лодку, она стоит там 5 тысяч. Ехать за эту лодку в Киев или в Одессу, да, ну что это такое? Измаил, ну почти 100 тысяч населения, ну почему, а район? Поки це вся інформація, більше новин вже в наступному випуску. Побачимося о 18 годині. Залишайтеся з 7.